Вітаю, друзі! І в цьому відео ми поговоримо про НЛО. Подія 19 квітня для українського суспільства обернулася спробою контакту з прибульцями та прибульками. Але чому все вийшло так? Чому контакт не вдалося встановити? Для початку варто розпочати з нашого відношення до НЛО. Буржуазна пропаганда малює з прибульців образ злих завоювателів, які повинні прилетіти і всіх нас зробити рабами. Їм потрібні наші ресурси, хором кричать всі буржуазні ЗМІ. Вони прилетіли нас знищити. Такий характер відношення до НЛО зумовлено буржуазною свідомістю. Їх поява – це не наслідок войовничих чи агресивних настроїв. Це означає, що в них немає потреби у війні. Вони не прийшли на землю, плануючи захопити її. В історії цієї планети, коли люди відчували себе більш здібними та захоплювали інші країни, вони робили це, плануючи захоплення, у формі війни. Класова боротьба землі – це результат організації суспільства на класовій основі, на власників та експлуатованих. Буржуї протистоять пролетаріату, який хоче скинути їх та побудувати соціалізм. Поведінка таких істот, якщо вони дійсно існують, схоже, не буде агресивною за характером. Всі люди, які говорять, що бачили їх, кажуть, що ніхто з них не був агресивним, або вселяв у них страх. Усі вони говорять, що вони лише пробуджували інтерес. Якби ці істоти здалеку, що нам відомі з історії нашої планети, з мечами, гарматами, камінням, інструментами для захоплення, вони би вселяли страх через свою агресивну поведінку. Але ці істоти прийшли спостерігати. Вони намагаються дати зрозуміти, що вони не несуть нам зла. Їхня поведінка виражає перевагу організації. Капіталісти ведуть війни за ресурси. Одні реакційні нації пригнічують інші нації та народи. Тому буржуазія робить таку думку панівною. Але що, якщо НЛО прилетіло не з цілью нас знищити? Та й взагалі, навіщо ми їм потрібні? Цивілізація, яка змогла винайти технології, щоб прилетіти сотню тисяч світових років до нас, щоб знищити? Більшого абсурду і неможливо представити. І символічного жарту про пофігістів. Я 3 дні гналась за вами, щоб сказати, як мені все одно на вас. Існування НЛО ставить невигідну позицію буржуазію. Якщо при капіталізмі ми досі не змогли покорити космос, та й наші дані про Землю ще доволі малі. Тільки недавно антропологи дійшли до висновку, що динозаври зовсім не були гладкошкірими, а мали пір'я, що наводить до висновку, що динозаври в прогресі еволюції могли стати птахами. Тобто сучасна курка є пращуром динозаврів. Чи викликає у вас курка страх? Да ні. Ви можете без всякої жалості її знищити та використати для їжі. Тоді чому вас лякає сама думка про існування НЛО? І знову буржуазія малює її за НЛО, що зовсім не схоже на звичайну людину. Щось страшне, що виходить знову ж таки з буржуазного уявлення про красу. Якщо навіть прибульці та прибульки не виглядають як ми, то чому вони повинні бути нам ворожими? Чи умовний хробак або змія наводить на вас страх? Цей страх зумовлений лише стандартом краси. Хробак або змія не виглядає як ми, але хробак не викликає загрози. ЗМІ вже навчилися приручати. Але чого можна очікувати від буржуазії, яка зробила із людей ворога один одному? Капіталізм відчуває, що його виставили неповноцінним. Зіткнувши систему, яку він бачить як вищу, люди приходять до висновку, що капіталізм є неефективний. Вони говорять: «Погляньте на це, і ти, на що ти взагалі придатний?» Правлячий клас почувається пригніченим. Капіталізм намагається навпаки – поширити враження, що це все фантазії, щоб люди не думали, що є вищі форми відносин і що капіталізм не спроможний досягти такого рівня. Правлячі кола капіталістів, хіміків, військових ховають ці факти. Але інформація все одно публікується, незважаючи на всі нинішні переживання про війну, революції, підготовку до останнього бою між капіталізмом та світовою революцією, постійним зіткненням злості проти капіталізму, окупації фабрик, університетів, землі. Тому що ці питання займають весь світ. Всупереч усім цим хвилюванням люди зацікавлені в НЛО. Вони могли б намагатися використовувати їх, щоб відвернути увагу, але все це проти їхнього інтересу. Вони могли би звертати увагу на щось інше, щоб зміцнити цей факт. Але все, що вони роблять, лише підтверджує, що капіталісти ні на що не придатні. Крім того, всі хвилювання щодо НЛО не зупинять страйку робітників чи революції, як і не зупинять прогрес до соціалізму. Питання вже постає в економічному характеру нашої системи та тієї, звідки до нас летять НЛО. При централізованій плановій економіці, яка є альтернативою риночній економіці, НЛО змогли побудувати технології, щоб добратися до нас. Ми цього не можемо зробити через капіталізм. Тоді виходить, що в них комунізм, який, скоріш за все, і може не носити таку назву. Але фундамент економічний нам є зрозумілий. Є достатньо причин, чому капіталізм не ставить такі питання. Соціалізм, навпаки, не боїться бути порівнюваним чи бути включеним до вищих форм прогресу. Навпаки, він шукає цього прогресу. Нам нема чого втрачати
сказати, крім наших ланцюгів. Ця фраза Маркса може бути застосована до всього. Більше того, це абсурдно, що люди обговорюють проблеми ЗНО, поки мільйони інших помирають від голоду. Буржуазна влада прийнялася одразу спростовувати це як завгодно, називаючи це все ракетами, супутниками або метеоритом. Все робиться для того, аби тільки не визнавати, що можуть існувати зовсім інші живі істоти, які не бажають нам війни, які не несуть загрози, які навпаки би допомогли нам подолати всі капіталістичні наслідки у вигляді війни, голоду, бідності тощо. Найдовше тривалість життя людини, що відома нам, складає 160 років. Ми можемо знаходитися в здоровому глузді до приблизно 80-90 років, але слон, який може жити довше 260 років, має набагато більшу пам'ять. Це означає, що обсяг пам'яті може бути розширений. Позаземні істоти могли робити так мільйони років. Команда ядерних марксистів вже давно слідкує за подіями у світі і на теорії за допомогою діалектичного матеріалізму визначила сутність НЛО. Ми, в свою чергу, виражаємо повну підтримку для контакту з НЛО. Вони не є нам ворогами. Вихід треба шукати тут і зараз. І пам'ятайте, друзі, боротьба триває.